Доброго вечора, як завжди, у цей час вас вітає вся наша команда інформаційників. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини, у студії Наталія Якобсон. Розповім про події, які сталися сьогодні в місті та в області, а на початку – коротко про головне. 60 діб арешту і мільйон гривень застави. Заводському районному суду знадобився тиждень, щоб обрати міру запобіжного заходу Ігорю Копінці. Запобіжний захід, тримання під вартою з утриманням в СІЗО міста Миколаєва до 16 березня. 27 історій про миколаївських героїв, які загинули на сході України. У Миколаєві презентували книгу «Дороги війни». Для того, щоб написати цю книгу, ми спілкувалися з родичами загиблих бійців, з командирами підрозділів. Я навіть виїжджав на ноль, як говориться, на передову. Вчитися у кращих, обирати майбутню професію свідомо. Миколаївські школярі поспілкувались з успішними городянами в рамках програми «Клуб професіоналів», започаткованої обласним центром зайнятості. І далі про ці та інші події докладніше. 60 діб під вартою з можливістю вийти під заставу в розмірі 1 мільйон 57 тисяч гривень. Заводський районний суд міста Миколаєва сьогодні зранку обрав міру запобіжного заходу для депутата міської ради Ігоря Копійки. Обирали запобіжний захід Ігорю Копійці протягом тижня. Термін його затримання скінчився ще 18 січня. Саме тоді Копійці стало зле у приміщенні суду. Йому викликали швидку допомогу і відпустили. Згодом Копійка двічі не з'являвся на засідання. Адвокати не розголошували причину. Засідання відбувалося у закритому режимі. Сьогодні депутату міської ради міру запобіжного заходу таки обрали. Слідчий суддя ухвалив клопотання прокурора Заводського відділу Миколаївської місцевої прокуратури номер 1 Миколаївської області Белоцької задовільнити, застосувати до Копійки Ігоря Миколаївича запобіжний захід, тримання під вартою з утриманням в СІЗО міста Миколаєва до 16 березня. Підозрюваний може вийти на волю після внесення застави у розмірі 1 мільйон 57 тисяч гривень, йдеться у рішенні суду. По поводу суммы залога, мы просили большую сумму залога, ну, как бы суд принял такое решение, поэтому на данный момент так. Да, считаем, что решение в части избрания меры пресечения есть законным, есть обоснованным. З позицією прокуратури та рішенням суду захисники не погоджуються та подаватимуть апеляцію. Згідно з законом, на це є 5 діб. Незалежно від того, будуть носитися залог, не будуть, апеляція подається. Це позиція защити. И она может быть ну, разная с нашим клиентом. Он готов внести, а мы не согласны. Ну, то есть такое дело. Нагадаємо, депутат міської ради Ігор Копійка, його син, помічник та двоє керівників підприємств житлово-комунального господарства були затримані 15 січня у Миколаєві. Правоохоронці викрили на передачі хабара у сумі 250 тисяч гривень співробітнику прокуратури. Наталя Приходько, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. І сьогодні ж суд виніс рішення щодо запобіжного заходу для сина Ігоря Копійки Миколи. Він перебуватиме під цілодобовим домашнім арештом. Йому заборонено залишати домівку та підтримувати контакти з іншими фігурантами справи. На Миколаївщині втопився 37-річний чоловік. Переходячи через річку Південний Буг, він провалився під лід. Як повідомили в Головному управлінні Державної служби з надзвичайних ситуацій, зараз тривають пошуки тіла загиблого. Трагедія сталася в селі Богданівка Доманівського району. Ввечері Ігор Назаренко забрав 14-річного сина з тренування. Щоб скоротити дорогу додому, прийняли рішення перейти через Південний Буг. Почав, сказав хлопець, почав дзьобати. Він побіг бігом, пішов під воду, пішов. Крикнув малому, що вернись назад. Малий вернувся назад, вернувся. Він ще раз каже, малий, що пішов на дно. У цьому місці сильна течія, тому шансів на порятунок Ігоря практично не було. На місце трагедії прибули рятувальники. На місце відправлено було чергове караул 28-ї державної пожежно-рятувальної частини, які здійснювали пошукові роботи, використовуючи додаткове освітлення. Зранку пошукові роботи було продовжено, направлено додатково катер на повітряній подушці «Хаверкрофт» від аварійно-рятувального загону спеціального призначення. Та поки що пошуку не дали жодних результатів. Володимир Степанов, Наталія Якобсон, телевізійні новини Миколаївщини. Миколаївщина не забуває своїх героїв. 27 біографічних нарисів про військовослужбовців, які загинули, захищаючи Україну в неоголошеній війні з Росією, увійшли до книги «Дороги війни». Видання про участь бійців, волонтерів, медиків і священнослужителів нашої області презентували сьогодні.
Перший розділ книги називається «Герої не вмирають». Тетяна Сокоренко – мати військовослужбовця Романа Клімова, бійця, нагородженого орденом за мужність посмертно. Жінка розповідає, син працював в Росії, після подій в Криму повернувся на батьківщину і добровольцем пішов до війська. Він приїхав одразу з автобусом, ми пішли в церкву і купили хрестик йому. І на третій день він зайшов в воєнкомат, був вихідний день, на третій день. Понедельник был закрытый, во вторник, сразу 79-ю, пока тут снайперов не надо было, значит. И он пошел в 72-ю, в Десну на неделю. До этого в армии он не служил, у него был белый билет, он был снят учета, он патриот своей страны. У презентованій книзі «Дороги війни» стаття про Романа називається «Сонячний хлопчик». Так його називали друзі-волонтери. Йому було 27 років. Загинув Роман Клімов 2 лютого 2017 року від осколкового поранення під час обстрілу противником Авдіївки. Останній раз він не взяв білети, він не взяв жетон смертника. Він стер з ноутбука все, що у нього було. І говорив: «Мам, я завжди буду на війні». Не забувають матерей, не забувають жін, пам'ятають про те, що люди не даром віддали свою життя. Не даром. Моєму сину було 27 років, і він у мене один. Інші розділи книги – це спогади військовослужбовців Миколаївщини, які брали участь в антитерористичній операції. Матеріали про роботу медиків на передовій та діяльність капеланів. Глава «Все для перемоги» присвячена волонтерському руху. Олег Хосаїнов – телеоператор і волонтер. Його спогади також увійшли до видання. Книга по своей сути уникальная. Почему? Потому что она написана не одним автором, а многими авторами. И написана она по воспоминаниям тех, кто проходит сейчас службу, проходил службу в подразделениях, которые здесь, в Николаеве, Николаевской области находятся. Перший Олег поїхав до зони проведення АТО у відрядження. Каже, було цікаво. Чоловік переконаний, про війну необхідно розповідати. Это война. Вот ездить, да, езжу сознательно, и пока она будет продолжаться, буду ездить. И, скорее всего, когда закончится, все равно буду ездить, потому что там есть люди наши, сограждане. Книга «Дороги війни» стала продовженням видання «Миттєвості війни», яке вийшло друком у 2017 році. Вже тоді зібраної інформації було більше, ніж могла вмістити книга. Працював над збіркою колектив обласного центру пошукових досліджень та редакційно-видавничої діяльності. Для того, щоб написати цю книгу, ми спілкувалися з родичами загиблих бійців, з командирами підрозділів. Я навіть виїжджав на ноль, як говориться, да, на передову, для того, щоб поспілкуватися з нашими військовими. Тепер судити читачеві. Книга «Дороги війни» вийшла накладом 1000 примірників. Ознайомитись із нею можна в бібліотеках міста та області. Крім того, видання отримали військові підрозділи, бійці АТО, волонтери та родичі загиблих героїв. Валентина Гурова, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. Далі до подій на сході України. Один військовослужбовець отримав поранення унаслідок ворожих обстрілів з боку російського агресора. Противник знов порушив перемир'я та застосував зброю, заборонену Мінськими домовленостями. Про це повідомляє речник штабу АТО Василь Лабай. На Луганському напрямку ворог зі стрілецької зброї провокував наших захисників біля населених пунктів Станиця Луганська і Кряківка. На Донецькому напрямку противник на Приазов'ї вів вогонь зі 120 та 82 міліметрових мінометів на підступах до Лебединського. Українські військовослужбовці у жодному з випадків вогонь у відповідь не відкривали, суворо дотримуючись мінських домовленостей. Загалом за минулу добу зафіксовано 3 порушення режиму припинення вогню. Тим часом поза зоною проведення антитерористичної операції на одному з полігонів Приазов'я гарматно-артилерійська батарея відпрацювала механізм дій у разі ворожого нападу з моря, зокрема умовне знищення противника. Артилеристи поетапно пройшли всі елементи тактичних навчань від розгортання батареї до заміни місця дислокації. Прибуваємо на вогневу позицію, ставимо гармату в основному напрямку, роз'єднуємо станіни, знімаємо тіхли, плиту опускаємо, виставляємо пушку на рівень, щоб стояла ровно. Підготовлюємо позицію, викладаємо інструменти, там, що займає свої штатні міста, хто де знаходиться.
Оскільки артилерія наразі відведена від лінії розмежування, такі тренування допомагають воїнам не втрачати навичок та завжди бути готовими до відбиття атаки ворога. Євгенія Голубова, телевізійні новини Миколаївщини. Ожеледиться на тротуарах міста. Городяни скаржаться на слизькі пішохідні доріжки. Саме тому патрульна поліція Миколаївської області звернулася до голів районних адміністрацій із приписом врегулювати ситуацію. Чи є результати, дізнавалася Світлана Кльосова. Пані Ольга вийшла з маленькою донечкою на прогулянку. Йдуть повільно, каже жінка, тому що слизько. Во дворах скользковато, особливо з дитиною, не завжди удобно пройти. Можна підскользнутися і щось собі зламати. З такими скаргами деякі миколаївці звернулися до правоохоронців. Ті видали приписи головам районних адміністрацій на негайне усунення льоду з тротуарів. Є небезпека травмування пішоходів у зв'язку з тим, що утворилася слизькість, снігові накати на тротуарах, пішохідних доріжках. Як показала практика в нашому місті Миколаєву, це питання не відпрацьовано на належному рівні. Посипали деякі місця лише жеки біля своїх будинків. Але магістральні тротуари і доріжки не посипані механічним способом. У приписі патрульних зазначено, що роботи повинні бути зроблені негайно. У разі невиконання вони вживатимуть заходи щодо притягнення до відповідальності згідно зі статтею 188-28 адміністративного кодексу. Ця стаття Кодексу України про адміністративні правопорушення передбачає санкцію 205 гривень. За невиконання припису патрульної поліції. Видається новий припис, повторний припис на усунення недоліку. І так до закінчення усунення недоліку. Районні адміністрації на вимогу патрульних зреагували. Зокрема, комунальне підприємство «ЕЛО Автодоріг» за дорученням адміністрації центрального району посипало тротуари протиожеледною сумішю на 13 вулицях міста. Вчера мы работали по заявкам администрации центрального района, мы работали средствами малой механизации, посыпали песком тротуарную часть. Робота комунальних служб триває. Адміністрація Заводського, Корабельного та Інгульського районів на своїх офіційних сторінках вже відзвітувала про виконані роботи. Проте у миколаївців різний погляд на результати їх праці. У нас там посипано возле під'їзду з цим піском. Ну і тут теж немного посипано, ну містами. Не везде. Хотелось бы, конечно, лучше. Я задоволений тротуаром, він не слизький. Старикам по вибоїнам по таким ходити, ви простите мене. А коли гололед, вони так скользко йти. Ой, господи. Так, що ще? Зараз он туди далі прийдіть і посмотрите, що там твориться. Да, там ходити невозможно. Тож, поки не розчистять всі тротуари, миколаївські патрульні нагадують пішоходам про необхідність бути обережними. Світлана Кльосова, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Непересічні особистості, реальні історії успіху та секрети від фахівців. В обласному Миколаївському центрі зайнятості у межах клубу професіоналів учні зустрілися з представниками популярних спеціальностей. Профорієнтація молоді через живий діалог із гостями – новинка для організаторів. Раніше засідання клубу відбувалось у форматі лекцій. Тепер підхід радикально змінили. Запрошуємо тих людей, які є сьогодні професіоналами в своїй справі, для того, щоб змотивувати нашу молодь, для того, щоб показати, що і в Україні є успішні люди, що вони навчались так само, колись були молодими людьми, обрали свою стезю і сьогодні є вже професіоналами в своїй сфері. Учасники зустрічі – 11-класники миколаївських загальноосвітніх шкіл номер 46 та 53, а також учні з Вознесенську та Нового Бугу, які долучились до обговорення завдяки скайп-зв'язку. Ну, ви, будь ласка, задавайте запитання до Олександра. Серед учасників – 11-класник Андрій. Хлопець уже обрав майбутню професію та планує стати журналістом, тож знає, чого саме хоче навчитись у запрошених гостей. А за мою професію, скажімо так, ну, кореспондент, знімати, там, узнавати інформацію, тож, ну, як ви у людей, ходити, брати інтерв'ю, ну, більш відкритим з людьми бути полезно. Некоторі ученики ще не вибрали свою професію, може їм подобається професія, вони захотять іншу професію. Ну, вибрати саме цю професію, вдруг серце ляж так. Найбільше Андрій очікував зустрічі із відомим миколаївським фотографом і кореспондентом Олександром Сайковським. Журналіст розповів слухачам про тонкощі професії та поділився універсальним секретом успіху.
не лениться вставать с дивана. Как бы. Вот, вот самое главное, если ты захотел заниматься именно этим, тут уже волка ноги кормят. Как любого из нас, пишущих журналистов, то, точно так же. А снимающих тем более, и операторов, и фотографов. Другий спікер – психолог і спеціаліст із нейролінгвістичного програмування Євгенія Бардіна. Жінка закликала учнів не боятися експериментувати та спробувати віднайти улюблену справу. Представьте себе, що ви набрали воздух, не дышите, не дышите, не дышите, не дышите, а потом резкий вдох. Это вот удовольствие от того, что вы наконец-то занялись тем, что нравится. Вот такое ощущение, когда вы находите свое призвание, когда вы начинаете заниматься своим делом. И, естественно, вот у меня это произошло 1,5 года назад, когда я осознала вот это состояние, я уже просто не могу иначе. Зустрічі клубу професіоналів у обласному центрі зайнятості відбуваються щомісяця. На засідання запрошують усіх охочих старшокласників. Вікторія Чернявська, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Документально-художня серія «Обдаровані мудрістю» поповнилась новим томом. Цього разу книгу присвятили миколаївському мариністу Володимиру Зебеку. У книзі «Загадковий Зебек» зібрано понад 30 матеріалів, присвячених життю і творчості художника. Митець народився на Миколаївщині, досягнув популярності за кордоном, мав власну студію в центрі Москви, але в один момент кинув все і переїхав жити самітником на Кінбурську косу. Серед авторів книги Олександр Топчій – заслужений журналіст України. Він товаришував із художником та був знайомий із його філософією. Это очень важно, я считаю, очень важно, чтобы человек понял, для чего он пришел на эту землю. Зебек пришел для того, чтобы творить свою совершенно удивительную живопись. И он это доказал. И без сомнения, уже сегодня его можно считать одним из самых выдающихся маринистов 20-го, начала 21-го века. Окрім морських пейзажів, Володимир Зебек писав натюрморти та абстракції. За життя художник не виставляв свої полотна. Декілька картин з особистих колекцій друзі митця представили у міській бібліотеці імені Марка Кропивницького на презентації книги. Такі зустрічі, як сьогодні відбуваються, вони знакові, тому що, скажімо, сама ця серія «Одарена мудрістю», вона настільки інтересна, вона посвящена таким людям, скажімо, не людям, а, скажімо, галактикам, які для Миколаєва зробили, не ведая того, можливо, дуже багато. Літературна серія «Обдаровані мудрістю» присвячена видатним миколаївцям і видається з 2011 року. Кожна книга складається з історичних нарисів, інтерв'ю, фотографій та згадок сучасників. У нас кожна книга, вона как бы, по-своєму особлива. В кожній книгі є свій, так, як ми називаємо, інтелектуальний лідер, який знає достатньо багато людей, які працюють, ну, з нашими головними героями, знають їх добре, тому труднощів, ну, в поїзді або кого-то заставлянні такого не було. На відміну від попередніх видань серії, книга «Загадковий Зебек» супроводжується компакт-диском із документальним фільмом. Вікторія Чернявська, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. А у Миколаївській бібліотеці для дітей номер 5 відбувся творчий вечір заслуженого артиста України Олександра Сичова. У програмі заходу презентація нових творчих доробків. Спогадів зоря, справжня ти моя любов. Олександр Сичов співпрацює з бібліотекою вже 10 років поспіль. Разом організовують зустрічі з миколаївцями. Артист каже, головна мета цього заходу – виховання молоді. Це повага до старшого покоління. Це віра в майбутнє України. Це патріотизм і також лірика. Це любов один до одного. На зустріч запросили учнів 41-ї гімназії. Хлопці та дівчата мали можливість поспілкуватися з артистом. Мені цікаво було б знати, чому він вибрав саме такий путь, як у нього вийшло досягти таких висот. І що він хотів би розказати, чого такого, що повинні знати саме ми. 14-річний Ілля Хворостянюк у майбутньому планує стати викладачем історії. Хлопець також пише вірші, проте поки що їх нікому не зачитував. Сьогодні прийшов до бібліотеки, аби познайомитися з вже досвідченим поетом. Я пишу вірші, ну так, якщо так можна сказати, то я пишу вірші декілька вже років. Завжди ці зустрічі дуже інформативні і дуже
розширяють наш кругозір. Наразі Олександр Сичов разом з другом Віталієм Файдою працюють над спільним диском пісень під назвою «Душа». Але коли відбудеться презентація платівки, артист поки що тримає в секреті. Наталя Забазнова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Народні та авторські пісні, вірші, просте спілкування з обговоренням нагальних проблем. Творча зустріч військовослужбовців з бардом та громадським діячем Володимиром Гонським відбулася в Миколаєві на базі 198-го навчального центру ВМС Збройних сил України. Спікер Євромайдану Володимир Гонський прибув на Миколаївщину в рамках всеукраїнського туру. Чоловік відвідує військові частини, спілкується з бійцями-командирами, ділиться з ними власним досвідом та знаннями стосовно політичних реалій в країні. До старого корята приходять все нові свині, але справа не в свинях, свині завжди знайдуться. Справа в кориті. Треба не свиней міняти, а корито забрати. А от корито, друзі, це і є наш оцей другий внутрішній ворог. Формат зустрічі передбачає не тільки обговорення політичних проблем або ситуації на сході країни. Тут ще й лунають народні та авторські пісні, твори українських письменників в сучасному аранжуванні. Як серце рвалося колись, тепер ну я вам скажу, дуже так. Хорошо, познавательно, интересно было. Мне как музыканту самому лично очень понравилось исполнение, музыка, то есть слова. Авторская песня очень понравилась его. Много фактов интересных, то есть рассказал. В принципе, я думаю, многим понравилось. Здебільшого на творчих зустрічах бард ділиться матеріалами, які увійшли до його книги «Людина і нація. Час воїнів». Да, конечно, я ее с удовольствием прочитаю, посоветую своим друзьям. Настрой отличный. Так держать. Підписавши бажаючим примірники видання, Володимир Гонський вирушив до наступної військової частини. Олександр Гордієнко, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Тож це вся інформація, про яку ми хотіли вам сьогодні розповісти. Наша інформаційна служба не перериває свою роботу, ми продовжуємо відстежувати найцікавіші події. Першим вам про них розповідаємо. Лишайтеся з нами, приємного вечора!